Добрий день. Не можу сказати, що він добрий. Юрій Кирилович, у вас теж було, наверное, вечір дуже такий гарячий. Ми теж вислухали достатньо багато дзвінків від телеглядачів. Вчора з 18.50 не було у частини міста світла. З чим це пов'язано? Бажаю здоров'я, словотичани. Мене навіть трошки дивує така поведінка наших мешканців, бо восьмий місяць війни. І ми маємо це розуміти, і ми про це попереджали весь час підготовці до опалювального сезону. Що у ворога є такі плани знищувати нашу енергетичну систему. Відбувся понеділок, і ми все побачили на власні очі. Сьогодні, за інформацією наших енергетиків, в країні пошкоджено до 30% енергетичної системи. 30%, шановні, третина. І це ми маємо усвідомлювати і розуміти. Так, ми вчора аварійно були відключені від електропостачання. Ще раз наголошую, аварійно, не планово, так як в деяких регіонах є планове відключення. Вони розуміють, що в них є визначені потужності електроенергії, яких не вистачає на регіон, тому балансують всередині регіону плановими відключеннями, і люди можуть планувати, коли приготувати їжу, нагріти воду, чи зробити інші речі, які потребують електроенергії. І готуються до того, що вона буде відключена. В частині регіонів це відключення відбувається в аварійному режимі. Тобто жодних попереджень, жодних узгоджень графіків в цьому режимі не відбувається. Є чіткий алгоритм дії. Оператор «Укренерго» дає команду відповідному «Обленерго» знизити настільки-то мегаватт споживання по «Обленерго». Є алгоритм дій, по якому діє оператор «Обленерго», диспетчер «Обленерго», який відключає відповідні лінії. Він навіть не знає, що в Славутичі на цих лініях, що вплине, як вплине, які магазини, будинки, лікарні і все таке інше. Є відповідні рівні відключення в залежності від того, скільки треба знизити споживання. 25% Чернігівобленерго передало. Вчора ввечері, сьогодні зранку по 10-бальній шкалі, а це от саме 10 ланок таких є, зниження споживання, вчора дійшли до 8-ї. Дійшли до 8-ї з 10-ти. Ми маємо розуміти, наскільки критична ситуація з перерозподілом цієї електричної енергії, якої сьогодні не вистачає в країні через пошкоджену інфраструктуру. Тому Славутич також потрапив під це відключення. Абсолютно в автоматичному режимі. Ми не відключаємо це самостійно по команді тут, в Славутичі. Це відключається лінія на підстанції 110 кВт. Саме так. Там відключається лінія, там відключається секція. Вчора було відключено і сьогодні було відключено 3 секції. Відповідно, 3 ці секції живлять відповідну частину міста. Були активні питання, а чому не можна одну секцію, потім іншу? Не можна. Алгоритм такий. Так енергосистема працює. Вони не можуть змінювати секції. Є чіткий алгоритм, до якого ступеню дійшли, ті секції відключаються. Може бути тільки гірше. Може бути відключена ця частина міста і інша частина міста. А найгірше, коли буде відключена критична інфраструктура. Буде відключено водоканал, буде відключена лікарня, буде відключено зв'язок. І ми це з вами все переживали. Так, ми готові в своїй критичній інфраструктурі до режиму роботи в автономному варіанті. Дуже сподіваюся, що і славутичани готові до життя в автономному варіанті, бо ми про це щоразу нагадували. Тримати зарядженими гаджети, мати запаси води, бо вона може зникнути, мати запаси їжі. Якщо в тебе маленька дитина, то за 7 місяці треба було купити газовий примус, який дозволяє приготувати їжу для дитини, мати ліхтарик, щоб підсвітити, мати можливість нагріти водичку для дитини. Бо їм найважче, людям літнього віку, і з дітьми найважче, і з дітьми найважче. А ще ми маємо ситуацію, коли частина міста не відключена. А є будинки, де половина будинків відключена, половина – ні. Є будинки, де на сходах є освітлення, а в квартирах немає електроенергії. Бо так побудована електромережа. Ми її не перебудуємо за один день, щоб балансувати. Ось сьогодні одних відключили, завтра інше. Ні, ситуація буде сталою, саме такою, в разі аварійних відключень. Ще раз наголошую, аварійні, миттєві відключення. Оператор дав команду, диспетчер відключив. Все. Тут немає часу на узгодження, домовленості, все таке інше. Бо інколи телефонують, кажуть, домовтесь, щоб нас не відключали отак. Не можемо домовитись. Ми в країні живемо, яка воює. Коли ти бачиш, що в когось немає світла
а там живуть твої близькі, рідні, знайомі, і в них є дитина, набери по телефону, скажи, може приготувати вам для дитинки щось? Може ви до нас прийдете? Якщо немає такої потреби, знизь своє навантаження. Бо це буде означати, що аварійне відключення швидше закінчиться. Ми знизимо навантаження в цілому по системі, система дозволить включити тих, хто відключений. Все дуже просто. Наша відповідальність. Не заздрість тому, в кого є електроенергія, а в мене немає, і піднімати через це гвалт. А що ж таке, все одних і тих відключають, це привілегію. Ні, нема сьогодні кращих чи гірших. Сьогодні Україна єдина, і Славутич єдиний. Можемо допомогти? Допомагаємо. Є потреба, попросіть про допомогу, попросіть у близьких, знайомих, друзів, приготуй мені кашку, приготуй мені їжу, бо мені дитину немає чим готувати, бо я не встиг приготувати, бо немає графіку. Ну немає графіку, його не буде, не буде графіку. Дуже сподіваюся, що за декілька днів система збалансується. Будуть впроваджені відповідні заходи, обладнання встановлене, система збалансується, принаймні ми, можливо, вийдемо на планові графіки відключення, тоді буде простіше, ми будемо знати години відключення і інформувати про це. Сьогодні цих годин нема, сьогодні це аварійний режим. Тому вкотре нагадую про те, що треба мати всі необхідні засоби автономного існування. Бо це війна. Тільки з перемогою ми вирішимо всі ці питання. От абсолютно вчора розумно голова правління Чернігівобленерго відповів на всі ці питання. Вже на 1 200 000 000 знищено інфраструктуру тільки по Чернігівобленерго. Це тільки Чернігівобленерго. Щоб її відновити, треба час, гроші, людські ресурси. А найголовніше, треба припинити війну, щоб розуміти, що вже ніхто її знищувати не буде, її можна абсолютно нормально відновити. Все відновимо, от повірте мені, все відновимо і точно буде набагато краще, ніж було. Бо ми пройшли це тестування на практиці. Не в теорії, а на практиці. От мені здається, що ми знову прийшли до практики з теорії. Бо все літо ми казали про теорію. Зарядження, автономія, їжа, все таке інше. Прийшов цей час, маса обурень, а чому саме ми? Бо так працює система. Вона сьогодні в аварійному режимі. Я, можливо, сьогодні занадто емоційний, але ми маємо розуміти, що тільки від нас залежить, як ми пройдемо цей непростий період. Відключення аварійні будуть відбуватись тільки в такому режимі. По-іншому, ну не може бути. Просто не може бути. Ми не можемо технічно зробити інших варіантів. Відключення відбувається на рівні підстанції 110 по секціям, які потрапляють в алгоритм відключення. Все, крапка. Цей алгоритм не буде змінюватись, він затверджується на рівні регіону. Тим більше зараз військовий час його точно ніхто переглядати не буде. І сенсу великого в цьому немає. Ми маємо розуміти, що від того, що в мене сьогодні немає електроенергії, але є вода, це означає, що електроенергія направлена на водоканал. Можна змінити ситуацію. У мене буде електроенергія, але не буде її в половині іншого міста і не буде води взагалі. Хто від цього виграє? Ну навряд чи хтось виграє. Тому ми маємо бути відповідальними, маємо бути згуртованими. Маємо набратись терпіння і робити все для того, щоб наші Збройні Сили перемогли в цій війні. Бо тільки в перемозі вирішення всіх цих проблем. Для уточнення, ми підключені, місто підключене тільки до Чернігівобленерго, да? Тому що коли була перед окупацією, не було електроенергії на Чорнобильській АЕС і у нас не було електроенергії. Було переформатування? Електроенергія по дротам приходить на підстанцію. Підстанція місто. 110 кВт, це підстанція Чернігівобленерго. З неї вже йде розподіл по всьому місту. Неважливо, приходить це по лінії з Чорнобильської станції, по лінії з Чернігова, немає значення. Відключення відбувається на самій підстанції. Тобто ми не є там від Києва, від Чернігова. У нас є оператор мережі Чернігівобленерго, оператор обладнання підстанції Чернігівобленерго, вони приймають рішення відповідно до команди оператора загальної української мережі «Укренерго» і проводять ці всі відключення. Тому я читав ці вислови, що от ми були від Києва, тепер від Чернігова. Це не має значення, від Києва ми чи від Чернігова. Сьогодні навантаження йде саме таке. А та лінія, яка від Києва, нагадує, вона йде через Білорусь. Тому її вразливість ще більша. У будь-який момент вона може припинити своє існування. Тобто нема графіка, нема гарантії, що сьогодні не буде повторення ввечері і так далі. Нема гарантії, що не буде відключення і в день. Це аварійна система відключення. Було відключення. От мені казали, що вже і в день було відключення. Ну, ще раз повторюю, це аварійно спрацьовує, система аварійна. Пішло перенавантаження по регіону, оператор дає команду знизити навантаження. Є алгоритм. Є кроки алгоритму, перший, другий, третій, четвертий і так далі. От ми в третьому, четвертому, сьомому кроці наше обладнання відключається.
Тобто, якщо навантаження треба зняти мінімально перший, трошки більше другий, трошки більше третій, і вже Славутич частково відключений, четвертий знову Славутич довідключений ще більше, п'ятий, шостий пропускає Славутич, сьомий знову Славутич відключається, дев'ятий, десятий нас там немає. Але якщо енергосистема не балансується, вона гасне вся, і тоді ми втрачаємо повністю все. От так працює алгоритм. Ще раз повторю, ми його не змінимо. І ми не можемо сьогодні спрогнозувати, коли... Славутич не впливає на цей процес. Жодним чином. Ну, нас ставлять перед фактом. Вчора нас поставили перед фактом, ми відключили вам таку-таку-таку секцію. Згідно алгоритму. Все, да. Бо ми отримали команду. Ну, дивіться, оператор, диспетчер обленерго отримує команду від оператора Укренерго і має 15 хвилин, щоб по всьому регіону провести відключення. Ну, він точно не сідає на слухавку, не телефонує кожному меру, кожному керівнику комунального господарства, каже, ми зараз будемо вас відключати. Ні. Відбувається все дуже швидко, дуже оперативно, тому що це аварійна потреба швиденько зняти навантаження на систему. Дається команда, відключаються секції, знижується навантаження. Знову ж, були питання, давайте ми на інші секції поперед підключаємо все. Нас про це вже попередили. Знаючи, що Славутич – місто енергетиків, що ми розуміємо, що і як відбувається. Да. Якщо не буде зниження споживання по місту, от трапилось так, що секції відключили, а зниження не відбулося. Ну, як це так? Да? Це означає, що ми взяли і перепідключились на інші лінії. То заходи будуть до нас дуже жорсткі, буде відключатись все місто. З метою зниження навантаження. Ми маємо бути відповідальними. Все дуже просто. Дуже важко, дуже складно, дуже неприємно, емоційно, особливо з дітьми. Ми не можемо спрогнозувати, коли приготувати цю їжу, як її зберігати теплою. Наші холодильники теж втрачають свої можливості, енергію. Але війна. В країні війна. Треба зрозуміти, що війна. Ну і знову таки, ця ситуація не є сталою і постійною. Вона сьогодні навіть ще не доба пройшла. Пройшов вечір і пройшов ранок. І мені здається, тут найбільше впливає наше це відчуття. Ну, ми вважаємо, що це справедливості, бо в мене немає, в когось є. Це українська жаба називається. Але мені здається, що це більше заздрість. Так. А ми маємо від заздрості перейти до взаємодопомоги. Припинити заздрити, тому що хтось залишився з електроенергією. То попросіть про допомогу. А ті, хто з електроенергією, знижте споживання, щоб ті, хто залишився без неї, якомога швидше її отримали. От і все. Все в наших відносинах. І все в нашій зґрунтованості. Дякую, Юрій Кирилович, дякую за цю розповідь. Я думаю, що всі ви почули. Якщо є можливість, передайте друзям чи сусідям, у яких немає електроенергії, вони не бачили цю передачу. Через декілька хвилин, ну, через час максимум, ця передача буде і в інтернеті, і ви отримаєте всю інформацію. Дякую. Дякую славутичанам за терпіння. Сподіваюсь на розуміння один одного, на допомогу один одного. І точно зупиняємось і рухаємось до нашої перемоги, допомагаємо нашим Збройним силам, тримаємось стрій, і все буде Україна. Дякую. І передзвоніть друзям ви, якщо в них немає електроенергії, може ваша допомога буде для них крайне важлива. Дякую. До побачення. We'll be right back.